Так званий прокурор Криму Наталя Поклонська призупинила діяльність Меджлісу на півострові. Про це повідомляє російське інформагентство ТАСС. Зазначено, що Поклонська вирішила так, щоб не допустити порушення федерального законодавства. Рішення прокуратури Криму направлено в Міністерство юстиції Російської Федерації для внесення Меджлісу в загальний перелік організацій, діяльність яких припинено на території Росії. Меджлісу заборонено користуватися всіма державними і муніципальними мас-медіа, проводити публічні масові заходи і використовувати банківські вклади. Уточнюється, що рішення Поклонської чинне, поки свою ухвалу винесе Верховний суд Криму. Нагадаю, раніше Поклонська хотіла визнати Меджліс екстремістську організацію, зараз позов на стадії розгляду. Практично, звісно, зупинити діяльність Меджлісу не вдасться. В своє время теж совєтська влада об'являла національне движення там, екстремістами, автономістами, совєтчиками, союзниками Запада, но от этого она не переставала действовать. Это, на самом деле, большая глупость, потому что если ты заявляешь, что они экстремисты, это не только 33 человека, которых избирают национальные силы, получают тайным голосованием, но еще и местные и региональные межлисы.